Сарчука співав для Рахунів, Ворфологія, Рани та Кіпільної ланки, Комітету при синдромі стабільні апретика. Шановний Сергій Євгенович, вельмишановна президія, вельмишановні колеги, дозвольте, з економії часу я буду пропускати деякі моменти. У нас там є дві стендові доповіді, плюс презентація буде, скільки я знаю, на сайті. Ну, власне, ми чому взяли цих два аспекти діабетичної стопи? Перша морфологія, нам було цікаво, чи відповідає те, що ми бачимо неозброєним оком, тому що відбувається насправді. І вже доходячи до висновку, зразу вам скажу, в принципі, так, за виключенням двох речей. Зміни мікроскопічні відбуваються набагато швидше, і особливістю порівняно з іншими ушкодженнями шкіри є те, що фактично до самого моменту загоєння дуже в'ялий неоангіогенез. Тут наведений розподіл за статтю віком. Нас зацікавило те, що виявляється приблизно 10% пацієнтів молодого віку. Тут розподіл фактично за Вагнером, виходить, за видом локальних ушкоджень. Таким методом імуноферментного аналізу ми визначали CD3, CD8, CD22 і CD18. Ми, в принципі, їх не наводили, бо це вже більше імунітет набутий. Чому ми взяли саме клітинний, це вроджений імунітет, який, в принципі, не залежить від гормональної регуляції. І нам було цікаво поєднати, порівняти з іншими аспектами ушкодження стопи. Значить, цікавий слайд, ми вважали за необхідне, оскільки йде про імунітет, мова мікрофлори навести. Важливо, як на мене, динаміка зміни мікрофлори. Якщо починається, ви бачите, до міліграм позитивні коки, то вже через 7 діб і далі на 14-20 на добу їхня частка в мікробному пейзажі значно зменшиться, збільшується Escherichia coli, не спорогіння анаероби, в основному це бактероїди, з'являється Acinetobacter baumannii. Можливо, це пов'язано перше з контамінацією внутрішньої лікарняної флори, а можливо з тим, що ми застосовуємо саме такі антибіотики. Тут наведена зведена таблиця відмінності. Ми використовували методику оцінки імунного статусу професора Сіплівого з Харкова. Оцінювали за ступенем імунних порушень. Як ви бачите, тільки в одному випадку це за відносною кількістю CD3 лімфоцитів у хворих на синдром ступи діабетика зменшується порівняно з здоровими людьми. Всі інші відмінності були недостовірними. Тут показана клітинна реактивність в динаміці і в порівнянні з іншими групами хворих. Найвищий стовпчик – це з інфікованими ранами, як правило, це або здоров'я на фоні люди, або наркомани. Біленький стовпчик – це ішемічні захворювання судин, артерій. І самий темний – це вени. Як ми бачимо, в принципі, клітинна реактивність зберігається у хворих з синдромом діабетичної стопи. Індекс реактивності приблизно така ж сама динаміка, єдине він зростає на 7-му добу, а не на 5-му. Індекс імунологічної реактивності так само зростає на 7-му добу і потім на 14-му добу. Ну от ми знаємо цю картину, між цими двома знімками 3 тижні, власне, різниці макроскопічної ніякої. Якщо ми подивимося, це піодермія шкіри стопи, враження набагато глибше, ніж ми собі уявляємо. Це піодермія в шкірі вже гомілки, звертають увагу на себе судини, вони фактично відсутні, перифокальне запалення. Це зведена діаграма тривалості появи симптомів. Знову ж таки, тільки на правому слайді ми бачимо, вже виростають колагенові і еластичні волокна, а неоангіогенезу немає. Тут вже є грануляція, а нових судин все одно немає. Ну і таким чином ми вважаємо, що перший висновок я зробив по морфології, а другий, що в принципі формуються в них незначні зміни клітинної реактивності. У більшості хворих, переважно, це майже 2/3 хворих, такі зміни навіть не потребують ніякої корекції. Дякую за увагу.